станція слухав проповідника по радіо. Він сказав слово «грішник» разів 6 за 6 хвилин. Знаєте, що це значить? Що в нас буде чудовий день. А ми поставимо на вуха усе місто. Грейс, дай зброю. Нащо? Шериф приїхав. Я думав, ти за ґратами. Щойно вийшов. Ти хочеш домовитися? Ти чудово знаєш, кого питати про те, що нам треба. Хто вбив мою сестру? Востаннє її бачили в будинку лікаря Кітса. Отже так, у тебе півгодини, щоб розкрити справу Бріджет Бейкер, або... Або я відправлятиму Джона Кітса по шматках, доки ти не отримаєш усе. Ідьмо до твого батька. Він не любить сюрпризів. Я в курсі. Зможеш зам'яти, тільки тихо. А лікар Кітс? Лікар Кітс дуже важливий для цього міста. Треба викурити їх, поки є можливість. Дзвони в ФБР. Це почалося 10 років тому, але скінчиться сьогодні. У мене все під контролем. Тобі відомо щось про зникнення Бріджет? Не лізь у це. Або що? Приєднайся до неї. Кровопролиття не допоможе. Дівчина зникла. Ти не розумієш? Втратимо лікаря Кітса. Втратимо все. Нам потрібна правда. Але не все так просто. Бріджет була не такою, як ви думали. Брехня! Є шанс, що це закінчиться без жодного пострілу. Я маю знати, що сталося. Не можу приходити на порожню могилу. Хочеш бути героєм? Не втручайся, шерифе. Ти порожнє місце. Ти ж хочеш загинути? Це на твоїй совісті буде. Я шериф округу. Не забувай, завдяки кому.